Золото чемпіонату світу зі стендових моделей, золото і срібло відкритого чемпіонату Польщі в класі моделей копій, два золота з чемпіонату України, два золота, срібло і бронза першого чемпіонату Польщі з мікромоделей, золото з міжнародних змагань стендових моделей у Литві, гран-прі фестивалю Львів Model Fest. І це за один рік. Майстру спорту міжнародного класу судномоделізму Юрію Гаркавенку є про що розповісти. І першою спортсмен показує нову модель. Це Ельзас, німецький крейсер-броненосець часів Першої світової. На чемпіонаті світу в Польщі крейсер як стендова і незавершена робота отримав найвищі на змаганні бали. Результат стенду 96 балів із 100 – це дуже добре для цієї моделі. Не 100, а 96 балів, бо ось на цьому паровому катері немає сигнальних вогників. За це судді знизили учаснику оцінки. Артуру Сорочинському, кандидату майстри спорту та заразом голові суддів громадської організації Федерація судномодельного спорту України, така ситуація добре відома, хоча більше суддів турбує історична відповідність моделі оригіналу. Боротьба за цю автентичність. Як стендова модель крейсер посів перше місце, а як ходова броненосець «Ельзас» призового місця не заслужив, бо спортсмен не мав змоги перед змаганнями жодного разу випробувати радіокерований броненосець на воді. Проблема все остається, немає басейну для тренувань. Але вже здобути майстра міжнародника не цікавить. У нього нові плани, адже в 2018-му відбудеться чемпіонат Європи. Стільки ще роботи. На наступний рік перше моє завдання – це радіокерований підводний човен. До чемпіонату Європи готується Артур Сорочинський. Це буде модель грузопасажирського судна, називається «Граф Гьоцен». Сам корабель цікавий, сама модель так само, тобто цікавість не менше. Суддя знає, важливо не тільки дотриматися масштабу та інженерних знахідок. У судномоделюванні важить найдрібніша деталь. Ці знання намагається опанувати наймолодший учасник хмельницької спільноти судномоделістів – 13-річний Максим Задорожний, який побував на перших в житті змаганнях. Я брав участь у чемпіонаті України серед дітей та дорослих. Виграв перше та п'яте місце. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.